Ми повернулися, як і обіцяли, вже після 9-ї години. Яна Шершин, Саша Балух. Допомагаємо вам прокидатися. Ну і, як обіцяли, маємо гостей. Так, сьогодні до нас завітали чудові дівчата, дерматологи Наталія Дербаль. Людмила Чонка, доброго ранку вам, золотенькі. І сьогодні говоримо справді про на дуже важливу тему. В нас в Мукачеві зовсім незабаром відкривається клініка MediSkin. І сьогодні будемо спілкуватися про те, які послуги там будуть надавати, з ким працювати і так далі. Ну що ж, давайте поговоримо трохи про відкриття. Коли це все планується, чи вже відкрилося? Ну і, звичайно, важливо, де це все буде відбуватися? Ну, у нас вже незабаром відкриття. Як всі знають, уже 7 червня ми відкриваємося. Щиро всіх запрошуємо також на відкриття. Це буде із 13-ї години по 19-ту годину. Буде насправді дуже цікаво, тому що до нас приїжджають всі представники всіх брендів, з якими ми співпрацюємо. Буде різна програма, будуть цікаві ензимні коктейлі для здоров'я. Дуже класно. Так, дуже цікаво буде. Ну і плюс багато інформації, тобто ми будемо надавати безкоштовні консультації, будемо розповідати, буде день відкритих дверей, тобто кожен пацієнт може зайти в кожний кабінет, так, і подивитися, що у нас там є, яка апаратура, який дизайн, що ми там робимо, може запитати нас, що ми будемо проводити, так, тому що в будній день, коли ми працюємо на роботі, це неможливо, тому що всі кабінети зазвичай зайняті, і ми пацієнтам не можемо показати всю клініку, як би ми того хотіли. Так, Людмила, можливо, ви нам трохи більше розкажете, що ж у вас там буде, тобто, які спеціалісти, і от яка сфера обслуговування, ось на що очікувати пацієнтам? Ну, насправді, у нас клініка медичної косметології, апаратної. Тобто, у нас всі новітні технології. Ми закупили найновіші лазери. Тобто, один у нас лазерний для лазерної епіляції – це Медіостар Моноліт, який випущений 2019 року. Тобто, цього року він випущений, він вже в нас в клініці. Тобто, потім у нас є апарат Альтера. Це безопераційна підтяжка обличчя. Так, навіть після неї не потрібно реабілітаційного періоду. Тобто ви зробили процедуру, можете спокійно йти додому. А потім, що у нас щось цікавого там буде? Гідрофешл, тобто вакуумна чистка. Тобто не треба нічого давити, ви не будете червона після неї. Ну, якщо чесно, у нас дуже великий вибір. І апаратура, і хороша косметика. Плюс у нас всі лікарі-дерматологи. Це дуже важливо на сьогоднішній час. Всі лікарі і всі дерматологи. Тобто тісно пов'язані з шкірою і, в принципі... Абсолютно всі спеціалісти. Всі спеціалісти своєї справи. Ну, але кожен буде у якомусь своєму вузькому профілі, так, працювати? Більш-менш. Тобто, зазвичай у нас спеціалісти знають все, але більшості займаються більш так детально якимось конкретним. Тобто, хтось займається більше на апаратурі, хтось більше ін'єкціями. У нас окремий буде спеціаліст, наприклад, по масажу. У нас там ціла техніка для масажу. Тобто, це не тільки ручний масаж. Це є професійний масаж. Такі апарати, як Айкун. Це зараз самий такий новий апарат взагалі в Європі. Він дуже популярний насправді. Тобто, він і на ці антицелюлітні процедури, на підтяжки, на лімфодренаж, дуже гарно працює з тілом. Також у нас є такий апарат, як VelaShape, він вже досить давно на ринку, він теж дуже популярний у світі взагалі, тобто Америка його дуже любить взагалі, і також і в Європі його дуже багато де використовують, тобто він просто дуже ефективний насправді апарат, і навіть на обличчі, там з другим підборіддям можна апаратурою працювати, дуже добитися гарних результатів. Ну, але зазвичай у нас навіть масажист, він тісно працює із дерматологом, косметологом, тому що, наприклад, антицелюлітні процедури це є поєднання не тільки апаратних процедур і масажних, це також поєднання ін'єкційних різних процедур. І коли людина проходить такий комплекс процедур, вона дуже має гарний результат. А скажіть, будь ласка, от як це все відбувається? Тобто людина до вас приходить, чи якось попередньо з нею проводять чи бесіду, чи якийсь огляд, медичний огляд? Тому що, от я, наприклад, знаю, що є певні види масажів, які не всім підходять. Тобто треба дивитися там за станом судин, там, ось це все. Як це все відбувається? Ну, на ці питання вже відповідає лікар-масажист, який цим займається. В цілому, взагалі, коли до нас пацієнт приходить, звертається в клініку, у нас перша ланка – це є наш адміністратор. Так, він знає всіх спеціалістів, він знає, на чому спеціалізується кожен спеціаліст, і він уже направляє. Тобто пацієнт, коли до нас приходить, чи до нас, він проходить первинну консультацію. Що це таке? Тобто він приходить до спеціаліста, спеціаліст оглядає. У нас є також така апаратура, називається VisioFace. Дуже класна апаратура, тому що ми фотографуємо
самого пацієнта у різних проекціях. Ми оцінюємо стан шкіри, тобто то ціла така комплекс обстеження пацієнта. Ми дивимося, яка глибина зморшків, яке зволоження, яка у нас пігментація, чи є у нас скрита пігментація. Буває, що пацієнт приходить з ідеальною шкірою, а ми дивимося на скриту пігментацію, а у нас все обличчя пігментоване. Тобто це та пігментація, яка з часом все-таки вийде на поверхню, вона буде вже візуально видима. Так? Тобто ми дивимося так пацієнта. І дивлячись, яка проблема у самого пацієнта, ми або направляємо до іншого спеціаліста, або залишаємо у себе, якщо ми займаємося конкретно цією проблемою. Тобто є проблеми такі, як акне, як омолодження, ну, дивлячись, що хоче сам пацієнт. Ну і зазвичай це є така комплексна робота з пацієнтом. Я думаю, що це цікаво для самої людини, тому що коли до нас звертається людина, ми не тільки надаємо просто консультацію, да, і один спеціаліст веде пацієнта нашого. Це є комплексна робота, командна, так? Тобто один спеціаліст краще тим займається, завжди даємо, наприклад, лікування акне. Це має бути і лазерне лікування. У нас є там спеціаліст, який, наприклад, спеціалізується тільки на лазерах. Тобто це може бути лазерне лікування на апараті Asclepion Mediastar або Monolith. Там є спеціалізоване саме для вугрової хвороби. Це також CO2 шліфування шкіри, так? Теж лазерна така методика. Ну, а інший, наприклад, лікар підготовлює до цього шкіру. Він, наприклад, лікує, назначає лікування медичне, потім після цього починає підготовку шкіри до різних лазерів. Процедур. Це таки може бути така підготовка, як PRP-терапія. Це зараз найсучасніша така методика. Тобто береться власна кров, забирається і повністю вколюється в підшкірно. Це дуже гарно запускає різні процеси, такі як вділення колагену, еластину, ріст нових судин і також дуже гарно лікує акне. Так? Також біоревіталізація може бути до лазерних процедур. Ну і плюс різні косметологічні процедури. На такій космететиці, як, наприклад, ДМК чи із Клінікал, тому що ця косметика, вона насправді це і лікарська косметика, це не така проста косметика. Ну, є пацієнти, які думають, що там масочку покласти, там, чи щось там лосьончик на себе помасти, це все так просто. Є певна категорія косметики, наприклад, мас-маркет, вона не шкодить шкірі, так, її може десь можеш використовувати, але вона ніякого результату не дасть. Навпаки, навіть інколи бувають такі ситуації, коли пацієнт приходить після такої дешевшої косметики, косметики мас-маркетовські, і вона людина має проблеми, особливо тональні крема, там косметика. Да? У нас вже йде медична косметика, вона показує реальні результати, тобто це є в основному американська косметика, яка сертифікована такою компанією, як FDA. Це найвищий рівень сертифікації у світі взагалі, це Food and Drug Association. Тобто, ну, це така компанія, яка повністю перевіряє всі препарати, надає свою сертифікацію, якщо дійсно доказаний якісний сам препарат, тобто якісна сировина. Ну і ми проводимо лікування, по суті, шкіри на цих препаратах. Це не просто масочка, да? Це реальне лікування, яке пацієнт проходить, там, наприклад, щотижнево, дивлячись, яка проблема. І також назначаємо і в домашній догляд цю же косметику, і паралельно з такими апаратними, косметологічними процедурами, от людина отримує такий повний комплекс послуг. І це дає дуже круті результати. Тобто навіть через місяць, коли до нас взагалі звертається перший раз пацієнт, ми вже бачимо дуже хороші результати. І зазвичай пацієнти вже потім залишаються завжди з нами. Тому що вони бачать, якщо вони попередньо десь ходили і не бачили ніякого результату, то після нас вони його бачать, вони його мають, вони задоволені і вони до нас повертаються. Ну, ми знаємо, наприклад, що саме ви говорили про акне, що це не одного місяця лікування потребує. Так. І весь цей час пацієнт у вас обстежується, простежується, ви його до самого завершення успішного, так ведете? Так. Так. Ну, для самого початку здається ряд аналізів. Тобто інколи акне – це вже просто вторинна причина. Насправді причина десь криється внутрі. Це інколи зміна гормонального фону, порушення ШКТ, підшлункової. Тобто людина приходить до вас з висипкою, а насправді в неї там такі інколи можуть бути проблеми, що вона сама може про це не догадуватися. Тобто це дійсно комплексний підхід, як Наталя сказала. І дійсно таким людям треба набратися терпіння, щоб вони довірилися і лікарю в першу чергу, і
ну, довірилися самому собі, що він це зможе витримати психологічно. І це дуже важливо, бо якщо чесно, ну, після того, як людина бачить покращення, бачить зміну шкіри, вона змінюється сама. Вона стає більш відкритою, в неї змінюється настрій, вона стає більш задоволення життям. Тобто все рівно висипка – це якась десь психологічна така проблема. Ну, так. Проблема, да, можна сказати. Про вікові обмеження хочемо поговорити. Тобто, чи є вони? От звертається людина, можливо, підліток, можливо, десь до кінця не знає. Тобто, чи мають бути обов'язково батьки присутні до якогось часу, до якогось віку? Ну, до 18 років це обов'язково має бути присутність одного з батьків і має бути підпис батька або матері. Але, в принципі, в клініці і взагалі нема вже на сьогоднішній час вікові обмеження якісь. Тобто є показання, які ну, вже конкретно вирішують ту або дану проблему. Інколи дівчина у 16 років може мати настільки мімічні зморшки, а хтось у 50 має ідеальне обличчя. Тобто це не залежить від віку, це залежить від стану шкіри, і ми вже можемо впливати саме на причину проблеми. Тобто, ви, як дерматологи, можете сказати, от, чому так буває? Тобто це дуже цікаво і справді, коли людина в ранньому віці має вже зморшки, а хтось от у 50 і дуже непогано. Тобто це наслідок, хотілося б сказати, правильно догляду, але та дитина у 16 років, вона, ну, якби, здавалося б... Є от генетика десь впливає на це все. І як це взагалі відбувається? Якимось відсотком, в принципі, впливає і генетика, впливає і спосіб життя, якщо чесно, і харчування. Але в більшості випадків ну, людина сама собі може нашкодити, так як Наталя сказала, і неправильним доглядом, і як підлітки не доглядають за своєю шкірою, появляється ну, маса висипань, і дійсно це вже ну, в більшості випадків це треба лікувати. Чим швидше, тим краще. Чим так швидше, треба починати. Краще. Ну, взагалі, наприклад, американці, в них нема поняття віку, взагалі антієйдж. Тобто нема такого там, наприклад, старіння, там все, там після 30 років ми починаємо тільки колоти ботокс. Такого нема. Тобто при появі перших зморшок ми починаємо робити ботуліну терапію. Це генетика в нас всіх дуже різна, абсолютно. Mm-hmm. І з свого досвіду можу сказати, що буває, що навіть людина можливо, і не настільки здоровий спосіб життя веде, але в той же час в неї дуже хороша генетика. А хтось дуже хороший спосіб життя веде, але, можливо, у них недостатня генетика і все-таки раніше проявляються такі шкірні прояви, мімічні і так далі. В першу чергу, звичайно, це ще плюс сонячна інсоляція. Так? Mm-hmm. Дуже багато ми розповідаємо своїм пацієнтам про те, як треба користуватися сонцезахисним взагалі кремом. В більшості випадків цього люди не розуміють, але все ж таки вже наші пацієнти вже більше інформовані, більш начитані і вже розуміють те, що дійсно влітку треба захищати себе від сонця, і це має бути хоча б SPF 50, mm-hmm. якщо ми йдемо на сонечко, так? Тому що, на жаль, зараз дуже розповсюджене таке захворювання, як меланома шкіри, і це є досить велика проблема навіть у молоді. І то, якщо так говорити, наприклад, про солярії, те, що дуже модно раніше було, так? Зараз вже якось більш всі до цього відносяться. Натуральніше, тепер натуральніше. Так, вже більш натуральні, більше розуміють, яка це шкода. Раніше все-таки не розуміли. І, наприклад, якщо брати нашу сусідню державу, Угорщину, то ще 10 років тому назад у них була дуже велика проблема за рахунок того, що пацієнти ходили постійно в солярі, молоді дівчата, то у них 70% практично мали меланому в кінці, mm-hmm. щоб ви розуміли. Це дуже велике, це самий високий показник був в Європі, тому в Європі заборонили до 18 років взагалі відвідувати солярії. Це просто категорично заборонено. У нас, на жаль, це не заборонено, і ми завжди розповідаємо нашим пацієнтам, що може бути і за сонячні інсоляції, чому таке швидке старіння наступає, тому що зазвичай потім у людей і суха дуже шкіра, і мімічні зморшки швидше проявляються. Тобто ця гіперінсоляція, яку ми отримуємо в солярі за ті 5 хвилин, да? Тобто вона дорівнює одному дню на пляжі, грубо кажучи. Да? От по, уявіть собі, що ви десь там в Туреччині на морі відпочиваєте цілий день на пляжі. Тобто ви не витримаєте фізично цілий день загорати на сонці, а ви цю дозу отримуєте за 5 хвилин в солярі. Ми ніколи не знаємо, як наші клітини, наші меланоцити, які нам дають пігментацію шкір, як вони все-таки покажуть себе через
через 10 років. Тобто вони за рахунок цієї травматизації від ультрафіолету, вони мутують в певній мірі. Так? Якщо ви помітили, дуже є багато дівчат, які після 30 мають веснянки. Так. От хто дуже багато загорав, у них і декольте все пігментовано в веснянках. Так? Плечі всі в веснянках, спина, обличчя. Це той результат, те, що вони не думали 20 років, що вони будуть так виглядати в 30. Це їм меланоцит, їм дав відповідь через 10 років. Це в кращому випадку. В гіршому випадку він мутує все-таки до меланоми, до стадії меланоми, і це вже, на жаль. Але ж ми не мусимо відмовлятися від сонця. Ми не мусимо, тому що в нас інакше не засвоїться кальцій, тобто вітамін Д, так. Але треба правильно засмагати, тобто треба знати режим. Зранку до 11 години спокійно можете засмагати. І ввечері після 4-5, дивлячись, який регіон, можете, в принципі, засмагати, але все рівно, при тому, використовуючи SPF. Угу. Насправді, нас ще знають самі собі нашкодити. У нас тепер є дуже популярний мас-маркет і реклама, і всі по інтернету знають замовляти собі косметику. Всі в нас дуже обознані в цьому насправді, але вони дійсно не розуміють, наскільки шкоду вони можуть собі цим наробити. Багато косметичних засобів, багато інтернет-магазинів продають косметику, як професійну косметику, яка заборонена взагалі продаватися. Там входять такі інколи, як аха-кислоти, ретинол, які взагалі заборонені при сонячній інсоляції. Тобто, якщо людина, не знаючи цього, візьме в інтернеті, намаститься, потім піде на сонце, вона таку з цим може пігментацію зробити, що потім з нею взагалі не вилічиться. Дуже довго і важко. Тобто ви радите все ж таки звертатися до лікаря перед початком такого літнього сезону, перед цими засмаганнями і так далі, просто щоб проконсультували, що і як використовувати? Так, взагалі, в нас безкоштовна консультація, може прийти на консультацію і просто людину скерувати на який конкретно засіб і звернути увагу, який підійде, не підійде, який можна, не можна. Багато засобів взагалі заборонені при вагітності, при кормлінні. Вони вроді здаються такими недорогими або ще щось, але тим більше людина дійсно шкодить собі цим сама. Ось у нас наближається літо, і насправді я думаю, що тема... Я це ніяк не піду, не перейду, розумієте, з цього періоду. Наче якось тепло, а ми ще однаково відчуваємо, що от не було весни. Можливо, організм так запрограмований. Літо вже тут. Добре. Та-дам. От ви вже почали говорити про ці от сонцезахисні лосьйончики, спрейчики, тобто зорієнтуватися на SPF 50, я так зрозуміла. Чи важливо, яка шкіра і шкіра обличчя? Там, здається, все зовсім інакше. Тобто, якщо для тіла ми можемо щось використати одне, то для обличчя також. Можливо, варто ще зосередити увагу на якісь інгредієнти, які входять до складу. Тому що, наприклад, цінова політика. Я, їдучи на море, заходжу в якийсь магазин і дивлюся, одні коштують там 30 гривень, інші коштують 130. Тобто, на що орієнтуватися? Там десь щось натуральніше, там десь щось дешевше, дорожче, чи це просто бренд? Я би так не сказала. Дивіться, зараз вже початок літа, так, сонечка. Ми, звичайно, всі ходимо на роботу в більшості випадків, або просто кудись не виходимо на вулицю. Як орієнтуватися по використанні SPF-фактора? Тобто ціле літо не варто використовувати 50 SPF, якщо ви працюєте в офісі цілий день. Так? Тобто в певній мірі SPF 50, він може нагружати саму шкіру насправді. Тобто це є для неї лишнє, якщо цілодобово ним користуватися. Якщо ви, наприклад, працюєте в офісі, йдете зранку на роботу там о 8 годині і повертаєтеся додому о 7, то вам абсолютно достатньо SPF 25-30, не більше. Тобто, зазвичай він є в косметиці, або можна окремо як крем використовувати SPF 30. Якщо ви точно знаєте, що ви в сонячний день, влітку, йдете кудись на прогулянку, на природу, будете довгий час перебувати на сонці, особливо в обідній час, коли найактивніші в нас ультрафіолет, тоді, звичайно, вже ви використовуєте SPF 50. Якщо ви їдете на море і загораєте на морі, то, звичайно, або SPF 50, або SPF 100, але на момент перебування на самому пляжі. Тобто, самі ці SPF, вони насправді мають різний склад, і більше вони складаються із хімічних і фізичних факторів. Тобто там є два фактори, які в основному впливають на захист нашої шкіри. Чим більше SPF, тим більше у нас цих фізичних і хімічних факторів, і вони трошки навантажують шкіру.
Тому все-таки 50-ку я би не використовувала постійно. Mm-hmm. Тобто, якщо я знаю, що я не йду на сонечку на цілий день, то я собі спокійно 30-кою, мені абсолютно цього достатньо. Якщо я буду на прогулянці, звичайно, тоді 50-ка. Також на море, коли ми їдемо, у нас дуже багато пацієнтів проходять таку передпідготовку до моря взагалі. Якщо ви звернули увагу, зазвичай, коли ми повертаємося з відпочинку, у нас дуже суха шкіра, вона така як пергаментна бумага. Вона, по-перше, багато ультрафіолету, так, хтось неправильно загорає, перегорає шкіра, тобто опіки зазвичай дістають там перші 3 дні. Ну і шкіра, звичайно, вона після опіків, вона дуже суха, вона така як кірка навіть, такі гіперкератоз дуже сильно, інтенсивно утворюється. Тому у нас такі пацієнти, вони вже звикли до цього. До моря, наприклад, проходять таку процедуру, як біоревіталізація. Ми робимо таке депо для шкіри води, тобто це гіалуронова кислота, яка тягне до себе дуже багато води. І перед морем пацієнт проходить таку процедуру, як біоревіталізація. Ми робимо велике депо гіалуронової кислоти, тобто води в шкірі. І вже людина, коли їде на море, загоряючи, шкіра зовсім інакше реагує. Вона зволожена, вона не є суха, вона не відповідає так сонцю цим гіперкератозом. Тому що дуже часто навіть підлітки, вони думають, якщо вони з акне підуть загорати на морі без СПФ-фактору, то у них краще буде шкіра. І це, знаєте, це така трошки такий психологічний фактор, така обманка, я би так сказала. Тому що насправді акне після сонячної інсоляції, після моря, завжди гірша шкіра стає. Тобто вони приходять з гіперкератозом, це потовщення рогового шару, тобто вона така шершава трошки шкіра. Запалення йдуть глибше, з'являється пігментація, і та пігментація дуже важко потім уходить. Тому я завжди рекомендую, в кого особливо акне, дуже берегти свою шкіру. Насправді теж готувати її до моря, СПФ постійно користуватися. СПФ є різні, їх можна використовувати і по типу шкіри. Є навіть, наприклад, для жирної шкіри, для комбінованої, для сухої, є різні СПФ, і вони підходять. Тобто є лосьйон, є спрей, є крем. То вже дивлячись, який тип шкіри, як пацієнт любить взагалі. Тобто комусь легше спреєм себе пофукати, комусь легше нанести все ж таки крем. Ну, в принципі, ось дівчата, такий догляд. Такі дівчата, ви знаєте, от ми говоримо вже хвилин 20 про шкіру, про крем для засмаги, і це абсолютно не набридає. Тобто більше інформації. Про це можна говорити постійно дуже багато. І, до речі, так, багато хто не здумовується про це, що це справді важливо, і просто нехтує такими правилами. Я б хотіла торкнутися теми, знаєте, оцих уколів краси і так далі. Ми знаємо, що зараз це стало неабияк популярним. В нас в Закарпатті не виняток абсолютно. І кожен майже другий цим зараз займається. Тобто не тільки професійно. Не тільки я маю на увазі, що приймає ці процедури, а й робить їх. Наскільки важливо справді довіряти лікарю, наскільки важливо, щоб він був професіоналом, як ви казали, дерматологом, а не звичайним косметологом, який отримав це звання за півроку. І як визначити? Так, тобто так. На що звернути увагу? От я приходжу, я дивлюся, ну, наче візуально мені дуже подобається, але от не маю абсолютно ніякого уявлення про професійні навики. Ви, як спеціалісти, порадьте, на що людям орієнтуватися? В першу чергу, це просто попросити диплом про медичну освіту, диплом про спеціалізацію, чи він дерматолог, чи він хірург, які дійсно мають право займатися цими ін'єкціями. Зверніть, будь ласка, дівчата, увагу, на що орієнтуватися, тому що це дуже важливо. І так виходить, що от лише професійний хірург або дерматолог. Або дерматолог. У клініці Медіскін будуть надаватися такі послуги? Будуть. І ви, звісно ж, за якість ручаєтеся. Ну, дивіться, насправді це довгий шлях навчання для ін'єкційних процедур. От ви запитують так, що все-таки має бути людина з медичною освітою. Це дуже важливо. Деякі пацієнти думають, що це дуже легко. Да? Зробили уколчик і... А що тут такого? Нічого такого складного нема. Ні, насправді ні. Тобто лікар, він ідеально має знати анатомію обличчя. Тобто коли ми колемо вам ці всі ін'єкції своїм пацієнтам, ми думаємо, що ми робимо.
робимо. Тобто ми маємо продумати, скажімо, такому 3D-моделі, як виглядає приблизно ваше обличчя зсередини, що у вас, де ви знаходяться, нерви, судини, м'язи, жирові пакети, кістка і так далі. Вони не є такі прості процедури. І зараз така проблема сьогодення – це те, що цими ін'єкціями насправді займаються люди без медичної освіти або середньою медичною освітою. І пацієнти чомусь не питають їх про освіту. Або буває, в нас навіть знаю випадки, і в Закарпатті, коли людина себе афішує, що вона лікар, ну вона не є лікарем насправді. І це дуже велика проблема, тому що, на жаль, вони роблять, створюють проблеми для пацієнтів, пацієнти потім до нас звертаються, і це лікування дуже дорого коштує пацієнту. Тобто, як на мене, не варто економити на процедурі, особливо контурної пластики, чи ботулінотерапії, чи ниткового ліфтингу Аптос, тому що якщо неправильно проведена процедура, це досить небезпечно насправді. Тобто ми для цього стільки навчаємося, стільки відвідуємо, ми їздимо як і по Україні на різні майстер-класи навчання, так і за кордоном ми навчаємося, ми постійно навчаємося. Тобто це такий неспинний процес, який нас удосконалює, скажімо так, у цій професії. Тому все-таки має це виконувати тільки лікар, який має вже якийсь досвід, так, який має відповідні сертифікати, дипломи. І так має людина звертатися. Людина має право просити дипломи у будь-якого лікаря. Навіть у нас вони завжди є в наявності. Ми не вивішуємо, наприклад, всі дипломи, тому що їх дуже багато. Якщо ми будемо завішувати, то у нас вся клініка буде завішена в дипломах. Так? У них, по-перше, у нас є на сайті. У нас незабаром ви зможете зайти на кожного лікаря, відкрити і подивитися повністю всі його навчання. Це буде нормально. Тобто ви будете точно знати, що йдете до лікаря, яка в нього спеціалізації, відколи він займається взагалі цим, так? Яка в нього практика, які в нього навчання були, і тоді впевнено, спокійно йти собі на цю процедуру. На жаль, кажу, от із-за того, що у нас в салонах краси займаються ін'єкціями люди без медичної освіти, це на наш час, це є дуже велика проблема. В першу чергу із-за ускладнень пацієнтів. Насправді, якщо вже сталося ускладнення, бо людина не Бог і лікар не Бог взагалі, а різниця між косметологом і лікарем, що лікар просто знає, як уникнути, виправити цю проблему. І людина вже дійсно має довіритися як спеціалісту лікарю і виконати всі інструкції. На жаль, дуже часто буває так, що ці псевдокосметологи, скажімо так, да, вони після того, як вони зроблять цю проблему для пацієнта, вони не все, вони потім не вирішують її. Вони навіть кажуть, я вас не знаю, чи не беруть слухавку, коли пацієнт дзвонить. Пацієнт в розпачі, і інколи пацієнт тягне час, і це для нього дуже дорогий потім цей час, який він втрачає після цієї процедури. Насправді, за те, що цей косметолог некомпетентний, він не знав, що зробити, або просто взагалі не взяв слухавку і сказав, що я вас не знаю на завтра. На жаль, так. Вони не несуть ніякої відповідальності за це. І все одно потім йдуть всі до вас, до лікарів-дерматологів, і ці проблеми ви вже повинні вирішувати. Скажіть, будь ласка, а якщо говоримо про ці от ін'єкційні процедури, то які зараз найбільш поширені? Ну, найбільш поширені зараз це є контурна пластика обличчя, так? Тобто дуже часто бувають якісь асиметрії певні обличчя можуть бути. Є таке поняття як б'ютифікація обличчя, тобто хтось хоче просто підкреслити, так? Там губи, скули, можливо, трошки підборіддя. Ну, є різні анатомічні у нас такі особливості будови обличчя, що можна коректувати. Ну, а також це є антиейдж процедури, так? Коли в нас вже йде тос, коли вже йде певні деформації шкіри нашого обличчя. І, звичайно, всі ми, жінки, хочемо бути гарні, ми хочемо молоді постійно бути, так. Тому в цьому нам дуже гарно допомагають самі такі ін'єкції контурної пластики. Ботулінотерапія – це взагалі сама популярна процедура. Практично вже більшість ходять на неї постійно, раз у півроку це треба процедуру повторяти. Що це означає, саме ботулінотерапія? Я так розумію, значення ми всі розуміємо, але саме цей пацієнти термін, не завжди розуміють, так. Ну, насправді ботулінотерапія – це є вплив на сам м'яз. Тобто у нас вся міміка утворюється за рахунок наших м'язів, так? Тобто є, чому, наприклад, буває, що молодим дівчатам треба досить рано, в ранньому віці, вже проводити ботулінотерапію. Дуже гіперміміка, тобто вона багато посміхається, вона така емоційна, вся така цікава, ну і в неї оцей лоб, і ці міжбрів'я, оце таке все, і очі дуже такі мімічні, тобто там дуже, насправді, йде сильна робота саме
нервних м'язів мімічних. Ботулінотерапія – це є ботулотоксин типу А, який ми вводимо у безпосередньо у сам м'яз. Тобто він не збільшує. Знаєте, інколи кажуть, я не хочу ботоксу губи. Ну, нема такого поняття, ботокс нічого не збільшує. Ботокс просто впливає на сам м'яз. Він блокує повністю нервову передачу у м'язі, і тим самим повністю м'яз розслабляється, розгладжується, і в нас розгладжуються мімічні зморшки. Говорити, ми все ж таки мусимо потрохи завершувати. Ще раз нагадаємо, хто у нас сьогодні був у гостях. Наталія Дербаль та Людмила Чонка. Це дерматологи із клініки MediSkin, яка невдовзі відкриється у нашому місті. Ще раз нагадайте, будь ласка, коли? 7 червня з 13 по 19. Так, чекаємо, дуже цікаво буде. Інформація у нас прозвучала на правах реклами, це варто додати. Дівчата, ми бажаємо вам успіху, ну і, звичайно, сподіваємося, що ви до нас завітали не в останнє, тому що тема, напевно, шкіри цікава дуже багатьом, і я думаю, не лише дівчатам. Я думаю, наші глядачі будуть уважно стежити за нашими ефірами, ну а ми будемо старатися робити класні програмки для того, щоб ви більше дізнавалися про свою шкіру. Прощаємося з гостями, однак не прощаємося із вами, не перемикайтеся, залишайтеся з нами, ми повернемося зовсім скоро.